Це відео є анонсом майбутньої великої серії пізнавальних фільмів про Полтавську область. Планується в теплий період 2022 року здійснити відеозйомку в багатьох містах Полтавщини. Кожному з міст буде присвячено 2-5 роликів тривалістю 20-30 хвилин. Тематика відео буде залежати від наявності цікавих місць, що можуть приваблювати потенційних туристів і мандрівників. Загальна програма зйомок включатиме вуличну і дорожню інфраструктуру, пам'ятки історії культури, зразки цікавої архітектури, впорядкованість міста, вигляд вулиці майданів, підприємства, сфера послуг, перспективність щодо туризму, транспортна зручність, природне оточення з лісів, парків, річок і озер, краєвиди з землі і з висоти, загальна атмосфера міста, спілкування з мешканцями. До майбутніх глядачів і підписників звертаємося з проханням якось висловити своє відношення щодо перспективності своїх міст і чи варто взагалі робити про них відеофільми для YouTube-каналу. Від вас чекаємо одним або всіма з можливих способів підтримати ідеї – вподобайкою, змістовним коментом, підпискою на цей YouTube-канал. Саме так можна зрозуміти необхідність пізнавальних відео про ваше місто. Маршрути зйомок будемо складати на підставі висловлених думок місцевих мешканців. В описі під цим відео є адреса електронної пошти, куди можна писати свої пропозиції щодо програми, а також вашої власної участі в зйомках будь-яким способом. Підтримайте канал лайком, коментом і підпискою, що є стимулом для створення нових відеороликів і, зокрема, про міста Полтавської області. Сподіваємося на вашу небайдужість і підтримку. Місто Гадяч є одним з центрів української історії гетьманської доби. Тут була резиденція багатьох гетьманів. В місті народилася Олена Пчілка і Михайло Драгоманов. Розташований Гадяч на березі Мальовничого Псла є потенційним туристичним краєм, де багато місць для відпочинку біля ріки і в навколишніх лісах. Населення складає близько 24 тисяч мешканців різних професій. Тут проживає багато нафтовиків, адже Гадяч є одним з центрів нафтовидобувної галузі України. Є тут і промислові підприємства харчової переробки, виробництво будівельних матеріалів. Нафту в районі Гадяча було знайдено наприкінці 60-х років минулого століття. З тих часів розвивається видобуток нафтогазової сировини. В Гадячі два православних храми, декілька музеїв, працюють заклади культури і розваг. Сучасне Глобине – це невелике місто в Кременчуцькому районі з населенням менше 10 тисяч, але тут розвинутий виробничий сектор економіки. В Україні відома продукція Глобинського м'ясокомбінату. Є тут ще цукровий і маслосирний заводи. Працюють підприємства тваринництва, елеватор, переробка сільгосппродукції. В Глобині 10 культурних пам'ятників, і тут народилось багато відомих українців. Горішні Плавні – промислове місто в Кременчуцькому районі. Тут мешкає 55 тисяч людей. Більшість населення працює в промисловості, адже Горішні Плавні є центром залізорудного видобутку і збагачення руди. В місті працює Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, що є одним з найбільших в Україні. В Горішніх Плавнях розвинута легка промисловість. Навколо міста багато родовищ натурального каменю, граніту, мармуру і цінних порід. Горішні Плавні розташовані в чудовому природному оточенні двох великих річок – Дніпра і Псла. Місто збудоване буквально на березі Дніпра. Історія розпочалася в 1960 році в статусі промислового селища. Але в наш час має вигляд сучасного міста з багатоповерховими кварталами і чітким плануванням. Для мешканців влаштований чудовий міський парк, а на річках безліч місць для відпочинку. Є міський краєзнавчий музей і декілька скульптурних пам'ятників.
Колишнє селище нещодавно отримало статус міста. Тут небагато мешканців. А відноситься тепер Заводське до складу Миргородського району. Розташоване Заводське на півночі Полтавської області, неподалік колишнього райцентру Лохвиці. Тут є залізнична станція і промислові підприємства. Цікаво подивитися на сучасний стан новоствореного міста. Чи є тут інфраструктура міського типу? Дороги, тротуари, освітлення. Планується відвідання Заводського літом 2022 року для зйомки матеріалів для пізнавального фільму. Старовинний Зіньків має статус міста буквально з часу заснування, в 1604 році. Місто стоїть на автомобільній трасі з Полтави через Гадяч-Лохвицю на Київ. Тут нема великих промислових підприємств, а господарська діяльність зосереджена в аграрній сфері. Неподалік Зінькова є нафто-газоконденсатні родовища. Місто забудовано малоповерховими житловими будинками садибного типу. Тут нема пам'яток архітектури, хоча в центрі міста збереглися цікаві будинки кінця 19 століття. Є в місті православний храм і декілька скульптурних пам'ятників. В Кобиляках менше 10 тисяч мешканців, а адміністративно воно відноситься до Полтавського району. Місто має сільський тип забудови вулиць одноповерховими садибними будинками. Є тут і декілька будов більшої поверховості. Економіка тримається на сільськогосподарській переробці. В місті є два музеї і парки відпочинку. Місто Кременчук – це великий і потужний центр промисловості з населенням 217 тисяч. З 2020 року існує новоутворений Кременчуцький район, куди ввійшли всі навколишні міста і райони Полтавщини, в тому числі велике промислове місто Горішні Плавні. Стоїть Кременчук на берегах Дніпра. В Кременчуці близько 150 підприємств різного промислового та будівельного профілю. Всі знають про автомобільний завод «КРАЗ» та про вагонобудівний завод в Кременчуці. Місто багато на історію і культури. Тут є декілька музеїв, парків, картинних галерей, пам'яток архітектури та скульптурних композицій. Кременчук має вигляд сучасного міста з багатоповерховою забудовою, впорядкованими вулицями і площами. На Дніпрі багато місць для відпочинку біля води. Невелике місто Лохвиця тепер входить до складу Миргородського району. Тут проживає 12 тисяч мешканців. В місті є декілька невеликих підприємств промисловості, харчової переробки та будівельного напрямку. В Лохвиці працює краєзнавчий музей імені Григорія Сковороди, який тут народився. Лубни сьогодні є одним з великих районних міст Полтавщини. Тут майже 48 тисяч населення. Засноване місто ще наприкінці першого тисячоліття, в 988 році. В місті багато промислових підприємств. Продукція харчової галузі відома у всій країні. М'ясо, молоко, хліб, морозиво. Є пам'ятки архітектури і природи. Лубни забудовані одноповерховими будинками садибного типу, а значна частина мешканців живе в багатоквартирних будинках різної поверховості. Центр міста впорядкований і виглядає досить сучасно. Цікаво відвідати Лубни, щоб здійснити відеозйомку пізнавального характеру про стародавнє місто на Полтавщині. З
2020 року Миргород є адміністративним центром великого новоствореного Миргородського району з населенням 205 тисяч, хоча в самому місті близько 39 тисяч. Миргород відомий в Україні як курорт з мінеральними водами. Тут зібрані в одній локації 4 великих заклади. Курортна територія виглядає дуже привабливо і красиво. Але місто не обмежено лише обслуговуванням курортно-лікувальної сфери. Тут є промислові підприємства різного напрямку. Машинобудування, деревообробка, легка промисловість, хімічна галузь. Розвинена харчова промисловість. В центрі Миргорода є пам'ятні місця з гоголівських сюжетів. Старовинне місто Пиріатен засновано в 1155 році, а нині входить до складу Великого Лубенського району. Розташоване місто на міжнародній автомагістралі з Києва до Харкова в 150 км від столиці. В Пиріатені багато підприємств харчової переробки, в тому числі великий і відомий сирзавод. Є промислові і нафтовидорозвідувальні підприємства. Населення складає приблизно 16 тисяч мешканців. Є тут пам'ятка архітектури 18 століття, собор Різдва Богородиці і ще багато об'єктів археології, природи, скульптурних і меморіальних композицій. Основа забудови вулиць – одноповерхові будинки садибного типу, хоча є і багатоквартирні будівлі в декілька поверхів. Сучасна Полтава – надзвичайно мальовниче місто з пізнаваним обличчям і атмосферою. Зелене місто Надворською приваблює красою і затишком. Тут багато красивих порядкуваних вулиць і площ. Особливе враження на відвідувачах справляє центральна площа з судовим сквером, квітниками і історичним монументом про Полтавську битву зі шведами. Весь центр міста виглядає сучасно, впорядковано, затишно. Є пам'ятки архітектури, історії, мистецькі заклади і музеї, яких нараховується 11, в тому числі знаменитий краєзнавчий музей. 6 храмових споруд. Населення складає 283 тисячі. Працюють мешканці на численних промислових підприємствах в сфері послуг, культури, мистецтва і освіти. З Полтавою пов'язані долі багатьох відомих людей. Тут народилися письменник Зощенко, вчений Кондратюк, Іван Котляревський, Симон Петлюра, акторка німого кіно Віра Холодна та один з президентів Ізраїлю Іцхак Бен Цві. Селище Решетилівка статус міста отримало кілька років тому. Розташована вона неподалік Полтави і нині входить до складу Полтавського району. Стоїть Решетилівка на міжнародній магістралі Київ-Харків. Також тут будується новий масштабний проєкт «Бетонна чотириполосна дорога до міста Дніпра». Промисловість представлена підприємствами харчової галузі. Забудова поки що складається з одноповерхових приватних будиночків садибного типу. Тому місто Решетилівка на вигляд мало відрізняється від цілих селищ. Але зручне розташування на великих трасах, можливо, дасть поштовх до розвитку як справжнього міста. Хорол – старовинне невелике місто в новоствореному Лубенському районі. Заснована Хорол в 11 столітті, але нині проживає тут не більше 13 тисяч мешканців. Є тут підприємства харчової галузі і промислове виробництво. Згідно наявної в інтернеті інформації, місто не відноситься до потенційно-туристичних об'єктів, хоча має статус історичного населеного місця. Забудова вулиць сільського типу одноповерховими будинками. Цікаво відвідати Хорол, щоб на власні очі побачити вигляд міста, його інфраструктуру, впорядкованість вулиць. Планується відеозйомка влітку 2022 року.